Ніщо велике у світі не досягалося без пристрасті. Автор цих слів – всесвітньо відомий італійський режисер Федеріко Феліні. І сьогодні йому виповнилося б 95 років. Ще за життя він закохав у магію творення кіно увесь світ. Феліні – володар 5 премій «Оскар» та «Золотої пальмової гілки». Його найвідоміші стрічки – «Солодке життя», «8,5». На його прикладі досі вчаться молоді режисери. Фрази з його стрічок розібрали на цитати. Його творчістю захоплюється. Феліні все життя прожив у шлюбі зі знаменитою актрисою Джульєттою Мазіні, яку й називав головним натхненням свого життя. My goodness.